Фірма «Леоні» отримала юридичне право розгорнути свої виробничі потужності в нашому місті. Вона перемогла у конкурсі на право оренди землі загальною площею 17 гектарів під будівництво заводу на вулиці Шарлая в Коломиї. У договорі оренди ділянки на 50 років свої підписи поставили генеральний директор Штефан Шмідт та перший заступник міського голови Сергій Коцюр. Перша зустріч із представниками компанії «Леоні» відбулася в листопаді минулого року. Саме тоді новообрана влада визначилася з земельною ділянкою і виставила її на аукціон, розповідає заступник міського голови Олег Дячук. Відбувся цей аукціон, де представники фірми «Леоні» здобули право взяти її в оренду. Зараз відбувається саме знакова подія. Зараз буде підписаний договір оренди, він готується. І тобто до завтрашнього дня представники фірми «Леоні» заходять на будівельний майданчик. Це будуть геологічні і геодезичні роботи. Вони починають глибокі дослідження, тобто всю підготовку до будівельного процесу, який має розпочатися вже 1 липня цього року. Для підписання договору про співпрацю та оренди земельної ділянки приїхав генеральний директор компанії «Леоні» Штефан Шмідт. Німецький інвестор розповів, такий завод в Україні є лише в Стрию. Тепер буде і в Коломиї. Саме тут він побачив найбільше сприяння та гарні умови для розвитку бізнесу. Основним критерієм відбору була наявність працівників, кількості тої працівників, які нам потрібно. І порівняно з іншими регіонами, тут є великий потенціал. В середині наступного року ми плануємо завершити побудову самого заводу, і в другій половині наступного року плануємо перенесення зі Стрия виробництва. Circa 400 und Beginn 2018 800 Mitarbeiter eingestellt zu haben. Німецька фірма «Леоні» орендуватиме земельну ділянку понад 17 гектарів, щорічно сплачуватиме до міського бюджету 681 тисячу гривень. До кінця наступного року на новозбудованому заводі зможуть працевлаштувати 400 осіб, у 2018-му – ще 800, а до 2021-го буде 7 тисяч робочих місць. Тепер уже всі процедури витримані, якраз час підписувати договір. Офіційні особи ставлять свої підписи і тиснуть один одному руки. Дуже вам дякую. Те, що сьогодні відбулося, це дуже важливий крок для подальшого розвитку міста Коломиї. Це перша ластівка для наступних інвесторів. Я думаю, що після цього Коломия стане ще цікавішою для інших інвесторів, які зможуть сюди вкладати кошти і створювати нові робочі місця. Цей інвестор – це насправді велике майбутнє для нашого міста. Завдяки йому дуже багато коломиян і жителів Коломийщини будуть мати роботу. Завдяки йому наш коломийський бюджет наповниться новими надходженнями, і ми будемо мати змогу розвивати наше місто. Нас обрали не просто так. Це завдяки злагодженій роботі і всієї міської ради, і депутатського корпусу, і виконавчої гілки влади. Ну і, само собою, через те, що у нас справді сприятливі умови, у нас достатньо людських ресурсів для того, щоб сюди зайшли такі інвестори. Головні напрями німецького холдингу «Леоні» – виробництво дроту і кабелю для різних сфер індустрії, виробництво джгутів, дротів та інших комплектуючих для автомобільної промисловості. Основні клієнти холдингу – General Motors, BMW, Volkswagen, Audi, DAF.